року. Десятки автомобілів із прапорами України та Європейського Союзу стрункою колоною рушили до Рівного із точки збору алеї поблизу аеропорту. Так розпочався мирний автопробіг. Його учасники вимагають відміни закону України про утилізаційний збір, а також виступають за люстрацію і публічні обговорення претендентів на керівні посади на Рівненщині. З увімкненою аварійкою та періодично сигналячи, автомайданівці проїхалися містом до виїзду на Київ, а потім рушили у бік обласної державної адміністрації, аби передати звернення із вимогами очільнику області Сергію Рибачку. Щойно Сергій Рибачок вийшов на Майдан Просвіти, автомайданівці оточили його кільцем і розпочали діалог. Перша із вимог – прозора процедура призначення кандидатів на керівні посади. Ми хочемо, щоб вони спочатку давали людину на люстрацію до громади, і тільки узгоджували, і тільки після того, коли вже громада вирішує, люстраційний центр вирішує, що так, ця людина може зараз стати і виконувати ці обов'язки, зразу вже стає до роботи. В плані, коли люстрацію він проходить, повністю наші громадські організації будуть відслідковувати кожен рух тієї людини, яку поставили, для того, щоб як воно робиться, як та робота виконується. Таку співпрацю у напрямі публічних обговорень та контролю роботи влади, на думку автомайданівців, можна було б налагодити дуже просто. За словами Сергія Рибачка, не так просто, як здається. Немає ні положення, ні закону, ні сталих членів комітету, ні переліку посад, які має проходити люстрацію, хто саме, так? От, хто саме має ту люстрацію проводити. Тому що, от, наприклад, спочатку декларувалося, що це має бути позаполітична така річ. Так? От я, наприклад, вам кажу, що я в люстраційному комітеті, ну так, одразу вже можу назвати 5 осіб, які причетні до політичної діяльності. Тривалими виявилися і дискусії щодо відміни закону України про утилізаційний збір на автотранспортні засоби. Сергій Рибачок висловив свою підтримку позиції автомайдану, але зауважив, у нинішній політичній обстановці, коли частина території країни окупована, а проти українців ведуть інформаційну війну, подібні ініціативи не зовсім на часі. Вам відомо, що там автори законопроєктів про відміну утилізаційного збору були, в тому числі, наприклад, рівненські народні депутати? Так, звичайно. Нас це відомо і ми це знаємо. Тому ми хочемо ускорити це. Тобто тут підтримують. Так. Тут підтримують. І розумієте, справа в тому, створювати картинку незгоди це неправильно. У підсумку активісти передали очільнику Рівненщини відповідне звернення, адресоване також виконувачу обов'язків президента України Олександру Турчинову і прем'єр-міністру Арсенію Яценюку. І ще раз наголосили на мирному характері акції. Ми нічого не блокували. В першу чергу ми проїжджали мирною акцією, звичайною акцією, яку мають журналісти в першу чергу висвітити як нормальну, звичайну акцію автопробіг по місту. Тобто тут нічого такого нема, ми не їхали на Київ, ми не ставили барикади, ми нічого не робили. Ми просто зверталися до влади, щоб влада швидше робила певні кроки. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».